Привіт усім! Хочу показати класний жилетик для дівчинки від бренду H&M. Ось такий він теплий, ніжний, квітковий принт. Маємо прорізні кишеньки спереду, низ виробу йде на гумочці, комфортні вирізи для рукавчиків. Ось так виглядає, комфортно розщібається на замок. Захистом від прищібань, поліестерова підкладочка всередині та силіконовий наповнювач. Акуратний комірчик, тому ідеально підходить для щоденних прогулянок. Придбати жилетик ви зможете на нашому сайті iLoveMommy.com.